Добрий вечір. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині день зовсім не пов'язаний з фотографією, але ми сьогодні вирішили присвятити програму саме їй. І причому дуже специфічні фотографії. Фотографії новонароджених дітей, зовсім малюсіньких. Ну, це ви зараз все побачите, а у студії у нас ньюборн-фотограф, це так по-новому називається, насправді, дитячий фотограф і сімейний фотограф Ніна Свистуненко. Добрий вечір, пані Ніна. Добрий вечір. Так от, я знаю, що це дуже така клопітка і специфічна робота – фотографувати малесіньких дітей. От що особливого? Тобто, ну, як це? От принесли дитину, якій 10 днів. Як її треба підготувати? Її треба фотографувати саме в цей час, коли вона така маленька? Ну, специфіка цієї зйомки заключається в тому, що желательно проводити фотосесію від 6 до 14 днів. Це зв'язано з фізіологічними процесами. Це що ти маєш на увазі? Їх можна вилежити, вони більш пластичні, вони добре сплять. Тобто я так розумію, що ти їх кладеш, як собі хочеш. Ну як, вони собі дозволяють з ними. Є дітки, які... О, от зараз наш режисер якраз показує прекрасну донечку нашого ведучого Антона Давлатова. Привіт, Антон, ми тут з Ніною показали твою малу. Так, і що ще має бути? Тобто, як ця дитина отак собі бере і спить, а ти фотографуєш її? Це ж довгий процес. Скільки взагалі така фотосесія продовжується? Ну, від 6 до 8 часов може продовжатися. Якщо все добре, дитиночок добре спить, добре себе почуває, можемо лежитися 3-4 часа. Ну, це рідкі випадки. Я все одно вже тоді користуюсь всіми речами, які я принесла. Ну, фантазія включається вже в процесі. Ну, для цього, тим більше діти, бачу, і роздягнення, для цього це мають бути все одно якісь особливі умови. І де ти взагалі це робиш? Вдома? Я знімаю вдома у дитиночка, там, де його бактерії. Де він вже звик більш-менш, хоча і мало звик, але звик. Хоча, в принципі, і в студії зараз популярно, і дівчатки соглашаються на зйомку в студії. Тобто не всі, але соглашаються. Але я все-таки склоняюся до того, що і мама... Це для нього більш природні умови. Навіть сама мамочка себе почуває більш спокійно, вона вдома, вона може піти і всі справи свої зробити, покормити, поміняти все, що потрібно. А всі ці аксесуари, яких я бачила у твоїх фотографіях, ну я не знаю, там 50 штук, то це як... Дві ходки на ліфті. Тобто ці всі кошечки, це все ти несеш з собою? Так. Добре, Ніночка, а от мені цікаво все-таки таку фотографувати малу дитину. Раніше бабусі за бабоні сказали, о, ні в якому разі, яке фотографування. Зараз як взагалі молоді батьки ставляться до цього? Ну, молодіж спокійна, всі хочуть, якщо вже так батьки проти, вони роблять це втайні. Ага, тобто в таємниці від бабусів і дідусів. Так, вони спілкуються їм просто такі моменти. А є бабусі, які спеціально своїм дітям заказують зйомку в подарок. Фотокниги дуже красиві. Можна продовжити зйомку від ньюборн, потім місяць, 3, 6, 9, 12. Тобто ціла книжечка, як дорослішає дитина. Так, такі важливі, знакові моменти. Ну, в одному стилі тіла, це дуже красиво. Добре, а як ти вибираєш все-таки, яка дитина в якому образі постане? От зараз я думаю, що, Женя, ти ж там покажи нам якусь ще красиву фотографію, будь ласка. От зараз нам режисер покаже фотографії. Тобто всі образи дуже різні. Яким чином взагалі, тобто ти думаєш, що ця дитина саме от так її треба знімати? Ну, обично я мислено, як би, готовлю образ, то-те. Собрала комплектик, но по итогу смотришь на ребеночка, как он, вот в корзиночке не хочет он лежать, мы, значит, по-другому его укладываем. И образы рождаются тут же, по ходу съемки. Тобто, в принципе, багато чого визначає сама дитина, її характер. Да, и мамочка тоже помогает, мамочки помогают в основном. Ну, от подивись, яка оця весела. Я не знаю, хто, хлопчик, дівчинка. Дівчинка. Ага, ну, бачиш, ну, весела, принаймні. Уже така мала, але вже весела. Добре, і характер, ну, як ти бачиш, що хіба, от мені здається, що немовлята, вони всі якісь однакові. Чи це не так? Всі вже зі своїм характером. Мальчики, от я вже по опиту знаю, вони краще сплять. От вони, головне їх покормити.
от вони сити і спять. Ну, я думаю, а що дівочки... далі в дорослому житті теж воно якась тенденція спостерігається. Що ж є воно таке? Взаємозв'язь прослежується. А дівчатки, вони любопитні. Ну, пов'язочку, що-небудь попрячу. Ну, все чутко-чутко чувствують. Навіть такі малесенькі. Да, все їм інтересно. Цікаво, мені здається, що особливо ця балерина в пачці, як вона взагалі ставилася до того, що її так вдягають. Їй нравилось вже. Зараз вже велика дівчинка. Це така собі мала кокетка. Так. Ніночка, добре, а як взагалі ти дійшла до такого життя все-таки? Як взагалі з'явилося оце таке вузьке спрямування саме от фотографа? Чому ти вирішила фотографувати саме дітей? Дуже така специфічна, я б сказала, тема. Ну, мало хто цим займається у нас. Просто я як многодітна мамочка. Начинала з того, що фотографувала, як звичайно, своїх дітей. Потім я розбила свій любимий фотоапаратик. И мой муж мне подарил первую зеркальную камеру. И я уже, тогда меня нельзя было остановить. Пробыла. Да, я ночами, несмотря на то, что маленькие дети ночами, я еще и училась тогда в институте. И по ночам изучала фотошоп. Но это 10 лет назад. То есть институт я уже как бы заканчивала. Вот, и это все совмещало как-то. Опыты проводила. Потом мне стало просто мало своих детей. Мне хотелось еще кого-то. Фотографировала знакомых и так далее. И тут же я начала, так как человек я педантичный, начала делать все правильно. То есть в каком формате фотографировать, изучать технику, то есть досконально. Ну, я сразу перешла на ручной режим, на автомате я уже не фотографировала. Угу. И как-то оно пошло-пошло и очень увлекло меня. Ну, мені здається, що за кордоном це взагалі типова справа. Вони так люблять оце все фотографувати, таких малесеньких, більших дітей. А потім, що хотіла сказати, прийшла в Ньюборн зйомки, я смотрела європейські вот эти фотографії, американці дуже люблять. Так, американці, так. Да. И вот сама такая, сам стиль съемки мне очень интересно было. Я пыталась на своих что-то там изобразить, пробовала. Но пока я не поехала, не обучилась. Ага, ты навчалась? А в кого ты навчалась? Наталья Горбиченко, есть такой фотограф киевский. Она училась тоже у девушки из Канады. То есть нам уже как бы и мастер-классы сейчас доступнее в Украине. Да, случайно. Вот. Очень много хороших фотографов в Україні, і є у кого поучитися. Просто дивно, знаєш, чому? Не те, що там багато хто фотографує весілля, це зрозуміло, хороші заробітки. Мало хто фотографує з любов'ю людей. Тобто, от, звідки воно це в тебе? Більше люблять, мені так здається, якийсь там художній там пейзаж, чи навіть якщо весілля, то любові там немає, а в тебе повно любові. Тобто, так любиш людей? Ну, я очень общительный человек, коммуникабельный. Кто знает меня с детства, с молодости, у меня всегда были дома гости, подружки, мама никогда, двери мои всегда были открыты. Бачишь, це відчувається. Двери открыты для моих детей и друзей. Це дуже відчувається у твоїх фотороботах. Да, спасибо. Добре, а, наприклад, зараз все-таки така тенденція до активного фотошопу, і всі якось на гламурі, на глянці у нас уже виховані, всі так люблять фотошопити. Як взагалі ти ставишся до фотошопу? Положительно. От чому, розкажи. Ну, всегда хочется улучшить себя в первую очередь, я как по отношению к себе, что-то подправить, что-то подрисовать. Мы же даже и макияж себе делаем, как женщины. И фотошоп помогает в этом. Делает какую-то даже атмосферную фотографию, можно сделать, как такую сказочную. Тоже этому специально обучалась, то не просто так. А, я думала, що це такий талановитий погляд. О, дивися, от зараз наші глядачі бачать фотографію прекрасної родини. До речі, цікава тенденція, наскільки вона помітна, що все-таки дівчата зрозуміло, що вони люблять фотографуватися, а от наскільки батьки йдуть на контакт і отак саме люблять позувати своїми дітьми? Ну, с мужчинами, конечно, сложнее все это дело обстоит, но у меня есть определенные психологические подходы. Так, а ну, відкрий секрет, що це? Як ти на них дієш? Ловить внезапно в начале съемки. Ага, взяти його... Не готовим ще. Тобто він ще нічого не підозріває. Тепленько, це називають. Взяти тепленьким. Ілі вже ми закінчуємо съемочку. Він вже розслаблений такий. Він вже, допустимо, папочка приходить, і ми його так...
хлоп. Давайте пару кадриков с отцом. Ну как же, там потом спросит ваш ребеночек, где мой папа был в этот момент. Ну и как бы я как чужой человек для семьи, он не может со мной ругаться. Сперечатися. Вже думає, боже, вже добре, сфотографуюся. З мамою там вони вже потім розберуться себе, але я своє діло знаю. Потім всі довольні, всі говорять, да, дійсно. Хорошо, що согласні були. Ну, але крім цієї фотографії, саме діток маленьких, я так розумію, ти фотографуєш і більш дорослих дітей. З ким тобі подобається працювати? З яким віком? Там, наприклад, 3-5 років, чи може дорослі? 3 роки – хороший возраст. 2 роки – найскладніше. Просто це ужас. Серйозно? А що таке? Вони вже з характером, і вони бігають. Та вони завжди з характером, Ніна. Так, це зрозуміло, але тоді вони вже починають його активно проявляти. Вот. И ты маешь на умазе, что рухливость подвищена, да, никак не поставишь уж. Просто могут отворачиваться от камеры и все. Вот, ну, не хочет. И... Ну, тогда нужно выпускать где-то свободный полет, пузыри мыльные, мячики. Ну, просто тобто, и взаимодействовать ты, с ребенком и все. И просто ловишь момент. Да, тобто, просто это уже не постановка, а такая, как бы, да. Жива фотография выходит. Потому что если хотят с тортиком, это очень сложно все. Ну, там, с мешкейкой. А взагалі, все-таки цікаво, я то розумію, що ти визначаєш багато в чому все-таки і композицію фотографії, і взагалі саму тему. Але що, от коли ти приходиш до батьків, от що вони найчастіше хочуть? Як вони хочуть фотографувати свою дитину? Вони ж, напевне, теж там кажуть, а ми хочемо з тортиком, а ми хочемо... Ні, ну з тортиком, вони вже ізначально знають, яку зйомку вони хочуть. Ми договорюємося вже ізначально. Якщо перший годик там з тортиком, я розказую план. Съемки, они готовятся в первую очередь. Одежда должна быть подходящая, это как бы залог успешной съемки. Цвет, стиль – это первое, что в фотографии важно. Тобто, сами батьків? Да-да-да, людей. А детей? Ну, детей. То есть они должны быть в одной цветовой гамме, в одном стиле, и тогда это уже картинка получается. То есть, чтобы не было разнобоя. Ну, але нема таких якихось суперечок, наприклад, а ми хочемо сфотографувати саме так. А ти кажеш, та ні, так не гарно, гарно от так. Ні, якщо конкретно чоловік знає, чого він хоче, я завжди йду на зустрічу. У мене ні. Хочете, будь ласка. Ну, і як я хочу, я теж зроблю. Так, я от і думаю, щось не може так бути. Все-таки ж, як погляд професіонала все одно має переважати, правда, ці бажання всякі. Ну, я соглашаюсь завжди. Потім вони смотрять, да, ви були праві, от так краще. Второй раз уже, когда приходит ко мне на съемку, уже нет ни вопросов, ничего. Мы вам доверяем, вы нам говорите, направляете. Есть у тебя, например, такая история, что ты снимала какую-то дитину, например, от дня ее народження, вот такого, вот, например, до уже якогось, там, до 9, до 10 років, чтобы это уже как семейный лікар, такая была семейный фотограф. Ну, до 10 знаешь? Еще нет, но до 7 есть такие у меня детки. И они снимаются как часто? Ну, вы знаете, чем старше ребенок, тем меньше его снимают. Вот это уже. Пока малыш, вот они хотят, его хотят. Каждый взгляд, каждое движение ловят, ловят. А когда ребенок подрастает, все, остается только школьный фотограф. 1 сентября, але последний звонок. Але ты мне при том сказала, что ты любишь снимать підлітків. Ну, это у меня последняя такая сейчас. Віяння, любовь, віяння, да. Подросткам у меня было. Ну, мне кажется, что это досить цікаво. Через... Ну, раньше... Вони такі дуже специфічні, ми знаємо, цей перехідний вік, така якась кутуватість, я б так сказала, вони ще такі не сформовані. І чим же тобі подобається вони? Раньше мне как бы сложновато было с ними работать, потому как не нравится, не принимает себя подросток. Вот ни на фотографии, ни так, не хочет. Так как у меня дочка уже в подростковом возрасте, то есть и определенные психологические темы. Ну, я постоянно подсчитываю детскую психологию, это неотъемлемая часть моей жизни. И получается, я знаю, как уже и направить, и... Можна навіть сказати, що я працюю і психологом для, ну, так, для ребенка. Я просто дивуюся, тобто підлітки виходить, що якоюсь мірою не люблять себе. Ну, вони ищуть собі недостатки. Та, що ти маєш їх якось показати з кращого боку і навчити фактично любити так, себе. Так, експедит. Ну, єдинственне теж таке условие, що подросток має бути один на зйомці, без батьків. Ага, тогда він по-другому розкривається, он... Ну, тому що... В этом возрасте дети отходят от родителей. То есть у них такой внутренний протест. Мама, ты уже
прошлое поколение, не висай, что ты понимаешь. Вот. А я вроде как не мама, может, еще что-то понимаю там. Тобто ты хочешь сказать, что они перед тобой больше раскрываются? Да-да, родители их, перед родителями они не могут еще раскрыться. Угу. То есть мамочку с папочкой отправляем и работаем уже. Ну, як знімати немовлят, то це ми вже бачили. Цікаво, в яких інтер'єрах ти знімаєш підлітків, тобто в яких образах. Хто хоче, так. От є студійну зйомку, конкретно дівчинка прийшла, заказав папа, їй ушов, привів, говорить, можна я посмотрю хоча б, куди я привів дитину. Я говорю, не переживайте, все нормально буде. І вона как и тренировалась, наверное, перед зеркалом, раз-раз-раз так отработала, и взгляды, и все. Говорю, ну ты будущая модель, ты умница. Я думаю, что в ней, значит, немає проблем с любовью до себя. Ну, и комплексов. Как-то она так вот чуть-чуть, ну, старалась расслабиться. Молодец, девочка. То есть кто-то хочет природу, то есть естественно, натурально, где-то угу. Где солнце. Ой, я бачила твої фотографії, где... такі гарні. На жаль, у нас немає, щоб показати угу. Глядачам їх, коли ти знімала родину в саду. Боже мій, це ж так прекрасно, коли там мама з хлопчиком. А, да-да. Вже теж мальчик большой. Мені і Юберн, так... зйомка у них вже була. Так? Вторая, да. О, бачиш. І хлопчик такий цікавий, все-таки, коли воно на природі, ну, дуже гарно виглядає. Зараз дуже популярна от, клуб «Тамерлан». Угу. От. Тобто з конями. Да, з лошадьми. Уже є такі определені наработки, міста, очень замечательно виходить. Серйозно? Угу. То це фотографуються як родини, чи це просто дітей? І сімейні, і дітей, і, опять же, підростків. Тобто... Ну, так, да, підліткам це, звичайно, там Ерлан більше, напевне, підходящий. Угу. Добренько, Ніночка, але ще один нюанс твоєї роботи – це робота по зйомках вагітних жінок. Ну, така специфічна тема, тому що багато хто себе не так вже любить в такому вигляді. І як ти все-таки, чи, ну, я то розумію, що вони приходять жінки до тебе самі, молоді там дівчата, але є якась от така от специфіка саме в цих зйомках? От подивися, от краса, що ж тут? Да, Юля фотографує, кстати, на останньому місяці, то есть в такому вже положенні, там 38-я неділя, это ну, как бы уже не так, тот так, возраст. Так, так, так. Нужно раньше. Меньше красиво, так? Да, нужно где-то 34 недельки, то есть 35-36, ну, как бы, можно даже 6 месяцев так где-то беременности. Ну, смотря кто как себя чувствует. Потому что потом отечность. И, ну, а я так розумію, что все-таки, ну, не то, что без комплексов, це я неправильно я кажу, але просто, что багато хто з молодих людей зараз готові це робити, навіть такому, може, не зовсім, ну, якби прийнятно красивому стані. Чи ти вважаєш, що це все-таки стан Нет, красивым? Беременность всегда прекрасное положение женщины. Всегда женщина, как бы, и лицо, и глаза светятся, она очень... в таком состоянии летающем, можно сказать. Это до того, когда в ней начинают утекать ноги. Ну, счастье материнства, как бы, оно потом это все закрывает, все эти темы, можно даже и не вспоминать. Волнение, конечно, все волнуются, все боятся. Ну, опять же, работа с человеком, общение, делимся опытами, я какие-то свои советы, ну, то есть... В принципі. Тобто я розумію, що багато в чому ти працюєш як психолог. Тобто щось да, там якось да. Настроїш людину, так? Да. От я як думаю, виявляється, не сьогоднішній... Ньюборн фотограф, так круто, да? А психолог. І совети навіть і по кормленню, як краще. І зараз дуже активно грудне вскармлювання. Ну, тобто дуже багато таких питань. Можу навіть об'яснити, чому там сипь яка. Опит. Ага, ой, да, досвід не проп'єш, це 100%. А скажи мені, тобто, кількість все-таки, я так розумію, таких людей, які готові фотографувати, по-перше, дітей в такому малесенькому віці і, відповідно, фотографувати жінок, які фотографуються вагітними, зростає все-таки. Тобто, в тебе попит на такі фотографії? Ну, зараз, так, тому що я починала, как бы, скільки це літ? 7, наверное, назад. И очень, я предлагала даже и бесплатные съемки, только, ну, мне же нужно было и портфолио. На ком-нибудь потренироваться, да, скажем да. так, відверто. И опять же эти забубоны, опять вот это волнение, все. А теперь как-то сошло это на нет. Люди хотят, особенно молодежь.
все, ну, как бы звонят, интересуются, когда лучше. Как... Ну, просто чтобы не затягивать, конечно. Угу. Обычно звонят уже в месяц, ой, мы опоздали. Добре, Ніночка, а що би ти, от, наприклад, хотіла сказати нашим глядачам? Ну, можливо, все-таки, чому їм потрібно фотографувати дітей таких маленькими? Чому там, можливо, хто захоче фотографуватись вагітними? Просто зупинити мить? Всегда приятно на себя посмотреть через 10 лет, какой ты была, даже если ты себя не принимаешь в том положении, там не очень себе нравишься, все равно нужно фотографироваться, потому как, не найдя фотографий 10-летней давности, будет обидно, хочется на себя смотреть в прошлом. Да, ну що ж, дякую. Мені здається, що це була досить така продуктивна розмова, і головне, що абсолютно конкретно, тому що ми бачили твої роботи. Що дякую за те, що ти приділила нам час. А глядачам кажу, що насправді фотографуватися – це супер круто, це 100%, але головне – це любити себе. До побачення.